Вітаю тих, хто щойно долучився до 9 каналу. В ефірі актуальне інтерв'ю. 17 березня служба інформації 9 каналу отримала від Дніпропетровської обласної ради електронного листа такого змісту. Ми шукаємо психологів-волонтерів, готових провести час із людьми, що перебувають на карантині в місцях обсервації і з підозрою на контакт з інфікованими. Просимо надсилати ваші пропозиції на офіційну сторінку облради у Фейсбук або телефонувати 742-75-35. Сподіваюся, адресати цього повідомлення його почули. Але мушу визнати, допомога психологів сьогодні потрібна всім нам. Вірус масового ураження – паніка, яку підсилюють в тому числі і соціальні мережі. Для захисту від коронавірусу нам радять частіше мити руки. А що робити для захисту від паніки? Моя гостя сьогодні – Ольга Гриценко. І ви змогли догадатися, пані Ольга – психолог. Отже, пані Ольга, я вас вітаю у студії 9 каналу. Найчастіше питання, яке задають психологу – фраза «заспокойся». Не панікуй. Але інколи такі фрази насамперед роблять шкоду тому, хто їх чує. Чому це так? І як уникнути? Уникнути чого? Уникнути неправильного ефекту, скажімо так, від цих фраз. Щоб уникнути неправильного ефекту, краще їх не застосовувати. Якщо ця фраза застосовується до вас, маєте змогу, якщо... Є така змога, звичайно, сказати так, дякую, але не треба. Просто побудь рядом. Так, потримай мене за руку, подихай рядом зі мною, так, вільно, спокійно. Заспокоїти можна диханням, заспокоїти можна тактильним контактом, добрим таким м'яким поглядом. Надати впевненості. Дивіться, є така штука, як кризове консультування. Це коли якась трагічна ситуація, і ці люди, вони перші приходять до постраждалих, і вони з ними якось працюють. Там не потрібно ніяких таких зайвих слів. Все, що ми маємо зробити, це наладити контакт зоровий з людиною, якщо така є можливість. Тому що людина в першу чергу вилітає з тіла, вилітає з реальності, і це повернення в реальність. І, можливо, якийсь тактильний контакт. Дати теплого чаю, накрити пледом, щось таке зробити, щоб людина просто попала знову в тіло. Тіло – це є наша реальність. Перша реальність, сама близька реальність. І це про тут і зараз. Коли ми панікуємо, коли щось таке робиться, ми вилітаємо з тіла і живемо в голові, в думках. Наша задача – повернутися знову туди, де ми є. Стати на землю. І є самі прості способи це зробити. Це спокійно дихати, вирівняти тон дихання, щоб вилітати з цього стресового такого мислення. Ну, а якщо говорити все ж таки про певні фрази заспокійливі, чи існують вони? Я з тобою, наприклад. Я з тобою. Це набагато краще. Да, я тут, я рядом. Зараз безпечно. Да. Коли заспокоюся, то це означає, що зараз я неспокійний. Коли тут безпечно, це як впевненість така трошки. Або я з тобою, добре. І тактильний контакт. І певна, скажімо, певна інтонація. Як малу дитину можна заспокоїти, можна сказати, я сказала, успокойся. Да, ось якось так. А можна просто взяти на руку і сказати, заспокойся, все в порядку. Так. Інший тон. Дитина чує зовсім тон. І доросла людина, коли вона в паніці, коли вона стресує, коли вона перестає думати, вона теж більше реагує на інтонацію. Тобто, коли ви самі спокійні, коли ви можете вгамувати свою паніку, ви таким чином можете спровокувати цей такий ефект бабочки. Маятник. Метелика, да. Метелика. Ефект метелика, коли ви це будете розповсюджувати. Або в паніку, або в спокій. Дивіться, хочу поговорити про соцмережі. Вони дають можливість виплеснути емоції і, на жаль, частіше діляться люди саме негативними емоціями. І це більше навіть цікавить чомусь, так? І, ну, як з цим боротися? Не читати? Чи читати, фільтрувати? Якщо ви достатньо впевнений в собі, достатньо впевнена в собі людина, то ви можете читати, фільтрувати, воювати, щось там доказувати. Якщо ви відчуваєте, що ви сенситивні, що ви впадаєте в паніку, що ви на це реагуєте, зробіть собі інформаційну дієту.
Або гігієну. Або гігієну, так. Ну, ви ж не їсте все подряд. Тобто і ментально. Як це зробити? Давайте поради нашим глядачам. Тобто, якщо ви щось бачите про коронавірус чи про щось таке, ви можете це пропускати. А, таке саме, я не знаю, ну, саме просте, мабуть. А, можете формувати спільноту навколо себе. Тобто ті люди, які мене оточують, ми мислимо десь однаково, ми мислимо в одному русі. І ми можемо спілкуватися одне з одним. І я обираю собі експертів, я обираю тих, кого читаю. Я не читаю фейкові новини, я не читаю жовту пресу, я не читаю якихось істеричок. Ну, тому що це хайп. До речі, якщо вже заговорили ми про фейки, так, ну, мабуть, напередодні ця інформація там. Вночі будуть там тонни виливати, не виходьте на вулицю з самольотів, з літаків, вибачте. Ну, а як реагувати? І достатньо розумні люди так почули цю інформацію і потім чуєш. Тарілочки виставили на балконі. А ви там, ви знімаєте, що там відбувається, чим прискають, як цьому протистояти? Ну, так само, як любому фейку, напевно, я так гадаю, включати мозок. Це в першу чергу. Я не знаю, що ще можу рекомендувати, тому що я така, я насправді не знаю, що відбувається, але з інформаційної такої точки зору, з психологічної точки зору йде такий інформаційний вірус. І ми маємо змогу його зараз відстежувати, що з ним відбувається. Тобто ми заражуємось не стільки, може, коронавірусом, але й інформаційним вірусом точно. І ми можемо таким чином відчути, наскільки ми сенситивні, наскільки ми чутливі до інформації. Якщо ви відчуваєте, що ви чутливі, робіть дієту. Ну, інших заходів не існує. Я так гадаю, що ні. І формуйте ту спільноту, яку ви довіряєте, слухайте або читаєте лише тих експертів, яким ви довіряєте, ну, бо інакше розірве. Дивіться, у місті впровадили еко-комендантську годину. Так. І будуть хапати дітей прямо з вулиці, допитувати, куди йдеш. Угу. Наступна. На канатну потрапили вже десятки людей з коронавірусом. Угу. Що з цим робити? Ну, дивіться, ну як переконати, наприклад, що ця інформація дійсно фейк? Слухайте, я... Адже, ну, ми розуміємо, що медики трохи інколи замовчують інформацію. Замовчують, так. Ми ніколи не зможемо знати, що є напевне, що є правда, що є неправда. Це особливості цього часу, такого інформаційного, коли дуже тонни інформації виливаються на нас кожного дня, кожної секунди. Тобто, знову-таки, ви можете робити лише для себе щось. Фільтрувати інформацію, слухати ту інформацію, якою ви довіряєте, заземлюватись і робити всі вправи, які якось долучають вас до спокою. Тобто це повернення в тіло, це якісь такі дуже прості справи. Є така ще, є такий прийом, коли стає дуже страшно, коли... Я пам'ятаю, що зі мною таке було, мабуть, в 15-му або 14-му році, якось я підгоріла на своїй тоді роботі і у зв'язку з тими подіями, які відбувалися. І мій психолог, мій супервізор запитав мене, скажи, будь ласка, є щось, що ти в цій ситуації контролюєш? Що ірраціональне? Де твій страх такий реальний, а де він такий не зовсім реальний, ірраціональний? І коли я почала в цю сторону думати, я зрозуміла, що дещо я контролюю. Я контролюю, наприклад, свої дії якісь, я контролюю свої реакції, я контролюю, що я можу зробити, там, що мені сьогодні на сніданок їсти, якісь такі прості речі, чи виходжу я на консультацію чи ні, чи переводжу я їх в онлайн чи ні, чи їду я на групову роботу, на групу чи ні. Тобто такі речі, які ви точно можете зробити. Коли я повертаю собі контроль, я даю сигнал до мозку, що в цій ситуації я не об'єкт. Я все ж таки щось можу. І тоді фейки до мене не так липнуть. І ця паніка не так мене стосується. Цікаво. Майже щодня ви на своїй сторінці у Фейсбук щось пишете. Так. Ну, скажімо так, міркування. Так. Це частина вашої роботи чи все ж таки це потреба? Щось написати, висловити свої думки?
Ну, на цій сторінці я більше, це моя така, мабуть, реалізація, це така потреба. Я зробила, мені сподобалась та фотосесія, яку зробила, і я так гадала, що треба ділитися красою зі світом. І просто викладати фоточки – це не прикольно, тому я стала ділитися. І виявилося, що це читають, що це цікаво. Це інформаційна підпитка також, да? Так. І це... Ну, якась така підтримка моєї експертності і спосіб висловити якісь свої думки і розповісти щось, що я думаю. Це викликає певну реакцію, і мені подобається ця реакція, і мені подобається той діалог, який викликає мою пости. Тобто зворотній зв'язок ви відчуваєте, і так. Він саме такий, якого ви очікували? Я навіть нічого не очікувала, але він мене надихає, тому я продовжую. Дивіться, щодо оголошення обласної ради про волонтерів-психологів, так, ну, маємо таку інформацію, так. Що шукають. Чи потрібна, ну, скажімо так, якась додаткова фахова спеціалізація цим волонтерам, чи ні? Волонтери-психологи в якій сфері? Ну, вони будуть працювати з людьми, які, скажімо так, на карантині від коронавірусу. Так. Не факт, що захворіли. Але психологічна підтримка таких людей і вже є в цьому потреба. Адже, ну, 17 березня, ще раз нагадаю і глядачам 9 каналу, в тому числі, що надійшов лист від обласної ради, що шукають таких волонтерів-психологів. У нас в області і в Україні працює така психологічна кризова служба. Я теж мала до неї відношення на початку війни. І туди приходили ті волонтери-психологи, які хотіли бути корисними в тій справі. І там виросла така певна кількість людей, які знають, що таке кризове консультування. І я так гадаю, що цього буде на перший час досить. І в нас в регіоні, я так точно розумію, що є достатня кількість спеціалістів, які зможуть це зробити. Я не знала про це, і, мабуть, є сенс там уточнити, що треба. Що треба, так. Давайте поговоримо про поради. Ми почали нашу розмову з дихання, так. Ну, скажімо так, так? Ну, може йога, може й не йога. Ну, як заспокоїтися, скажімо так, опанувати себе? Як опанувати себе? Давайте трошки, я може... Може розширимо. А може просто як працює мозок, коли він стресує. Я трошки те, що писала, повторю. Тобто, коли ми стресуємо, коли ми впадаємо в таку ситуацію, коли дуже страшно, як працює і панічні атаки, так звані, вони по тому ж принципу працюють. Тобто, в першу чергу збивається дихання. Людина або починає завмирати і перестає дихати, або вона дихає, як будто кудись біжить. Біжить. Це мобілізація така відбувається. Це дає сигнал до мозку, що є якась стресова ситуація. Мозку все одно, чи то ірраціональна якась небезпека, чи то смертельна небезпека, він переходить в режим стресу. За цей режим відповідає так званий рептильний мозок. Мозок, він вже не думає, він працює рефлексами. Там є три реакції. Бий, біжи, прикинься мертвим. Мертвим. Так. Наша задача – включити кору головного мозку, щоб ми почали думати, тому що розум виключається. Розум виключається, тому що і точка входу – це збите дихання. Коли нам страшно, збивається дихання, ми переходимо в режим стресу. І так воно по колу, і починається паніка. Коли ви сідаєте і просто починаєте спокійно, рівно дихати глибоко, як ви дихаєте, коли спите або засинаєте? Це саме, мабуть, оптимальний варіант. Ті, хто займається йогою, ті знають такий прийом, як шавасана, коли ви там лежите і розслабляєте. Оце воно. Коли ви трошки це робите, ви знову ж таки осознано. Да? Даєте сигнал мозку, що все в порядку, є тут досить безпечно, ніякої смертельної небезпеки немає, і ви починаєте думати. Я пам'ятаю, в мене була така ситуація, коли я почала панікувати, я попала, як в трилері, в підвал такої будівлі і не знала, як вийти. І я зрозуміла, що починаю панікувати. Якось так дуже було.
неприємно. І в мене рефлекторно включилося це таке рівне дихання, і я тоді знайшла вихід. Я там почула якісь звуки, пішла до людей, сказала, виведіть мені, будь ласка, і, собственно, так і вийшло. Я розумію, що з психологом можна розмовляти годинами, часу не вистачить, але час нашого ефіру, на жаль, обмежений. Але дуже дякую, що знайшли змогу і завітали до нас, і пропоную час від часу робити такі справи, корисні для кожного з нас, і зустрічатися не лише в рамках 9 каналу, а й в режимі онлайн. Задоволенням. Це зараз на часі. Дякую, що знайшли змогу і завітали. Дякую. Ще раз дякую нашій гості за розмову. Глядачам же нагадаю, спілкувалися із психологом Ольгою Гриценко на тему, як опанувати себе і не піддатися паніці. Дякую всім за увагу, пильнуйте себе і своїх рідних. Дбайте про здоров'я не тільки фізичне, а й психічне. До зустрічі у середу ввечері.